З полону повернули 42 захисників та 3 захисниць Азовсталі. З-поміж них рядові, сержанти та офіцери. А один з бійців потрапляв у полон росіян двічі. Докладніше про цей обмін ми будемо говорити з Андрієм Юсовим, представником Головного управління розвідки Міноборони України. Пане Андрію, вітаю, слава Україні! Героям слава, вітаю вас. Тож, власне, розкажіть, будь ласка, трохи більше про цей обмін. От Андрій Єрмак написав, що хтось із звільнених одружився на Азовсталі, а хтось, як я щойно сказав, був у полоні вже вдруге. Які історії, що відомо про цих захисників, захисниць? І, власне, головне, як вони почуваються? Почуваються по-різному. Серед звільнених сьогодні, в тому числі, і важко поранені. З важкими пораненнями і важкими хворобами, які загострилися в полоні. Але, тим не менше, сьогодні для України справді добрий день. 45 захисників Азовсталі повернулись. І це обмін, який готувався найдовше із поміж інших. Напевно, справді найдовше. З листопада місяця над ним велась робота. І обмін, який закінчився успішно. І попереду ще багато роботи. Але станом на сьогодні це означає, що вже 2324 українці звільнено з російського полону від початку повномасштабного вторгнення. І далі робота триватиме, поки не звільнять всіх. В кожному обміні є унікальні історії, унікальні долі. І цей обмін не виключено. Є і ветеран Афгану, який 56-го року народження, потім був активістом Майдану, потім пройшов АТО і, власне, після повномасштабного вторгнення потрапив як захисник Азовсталі до російського полону. Є чоловік і дружина, які повернулись з полону. Є також рідні тих, хто були в полоні, а тепер дочекались своїх половинок. І є медик, який медик Азовсталі, так само з унікальною історією. І багато інших прикладів, і робота ця безумовно триватиме. Ну, ми так розуміємо, що далі на наших звільнених героїв чекає фізична і психологічна реабілітація. Розкажіть, будь ласка, скільки часу зазвичай має пройти, щоб от колишній полонений міг повернутися вже до себе нарешті, додому, до родини? Справді, згідно всіх протоколів, зараз насамперед відбувається первинний огляд і медичний заклад спеціалізований одразу всіх звільнених доставляють, відбувається вся необхідна допомога, якщо потрібно, то подальше лікування на місці. Всі інші потім відправляються на спеціальні реабілітаційні заклади, де триває робота над відновленням психологічним, фізичним. Разом з тим відбувається збір даних про умови утримання, про інших побратимів, які залишаються в полоні. Це серйозна кропітка праця, до неї залучені сили безпеки і оборони, медичні війська, і ця робота відбувається згідно з протоколів. Тому так, зараз буде довгий період лікування і відновлення. А, до речі, про умови утримання. Що кажуть наші звільнені герої? Як там до них ставилися? В яких умовах їх тримали? Полон, особливо полон держави, яка часто нехтує правами, Женевськими конвенціями, це завжди складно, це завжди непросто. Ми не будемо зараз там згущати фарби, але зрозуміло, що є факти порушень Женевських конвенцій і вимог до утримання військовополонених. Ці всі факти збираються, вивчаються, протоколюються, в тому числі українськими правоохоронцями, міжнародними правозахисниками, для того, щоб посилювати тиск на агресора і в разі потреби притягати винних до відповідальності. Умови різні, і зрозуміло, що в російському полоні добре точно нікому немає. Росіяни, до речі, стверджують, що в обмін на наших захисників вони повернули своїх льотчиків. Ви можете це підтвердити чи спростувати? Взагалі, які були умови цього обміну? Можна про це говорити? Ми можемо просто співставити дві офіційні інформації. Є офіційна інформація від Міністерства нападу, так званої Російської Федерації, що вони сьогодні повернули 3 російських пілотів. Є українська інформація офіційна про те, що від координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими про те, що повернуто 45 українських захисників. Ну, ось, власне, ці дві цифри можна і співставити.
Ясно. У російському полоні зараз перебуває ще декілька сотень жінок військових, і Україна вимагає їх повернення без жодних обмінів, як це передбачено Женевською конвенцією. Як думаєте, чи існують взагалі такі обставини, за яких у Кремлі могли би піти на цей варіант? Це завдання, і такі обставини, безумовно, будуть виникати. Головним чинником для виникнення таких це успіх українських сил безпеки і оборони. Але так, насправді, незаконно утримуються в російському полоні багато цивільних осіб, які взагалі не мали би там бути. Не комбатантів, яких не повинні утримувати в полоні. Багато наших військовополонених перебувають фактично в полоні, але не підтверджені Міжнародному комітету Червоного Хреста. Тим не менше, в цих умовах, коли сам на сам Україна стикається з агресором, і в цьому процесі, в питанні гуманітарного права, питанні поводження з військовополоненими, не чекаючи закінчення війни, не чекаючи перемоги, Україна вже повертає свої. І буде повертати далі. Наступні обміни вже готуються. Соціологічне дослідження, проведене координаційним штабом в рамках проєкту «Хочу жити», показало, що кількість громадян Росії, які не хочуть воювати проти українців, вона зростає щомісяця, а 40% російських солдатів здалися в український полон за власної волі. Як би ви прокоментували результати цього дослідження, і чи можемо ми говорити про якусь стійку тенденцію до деморалізації ворога? Ці результати надзвичайно важливі як для українців, так і для всього світу, тому що вони повинні нагадати, з ким Україна має справу. А справи маємо справді ось з такою так званою армією, понад 10% якої у окупантів не мають жодної освіти, тобто навіть середньої. А натомість вищу освіту мають лише до 10% окупантів. Ну, тобто це говорить і про культурний рівень, а щодо мотивації, то переважна більшість окупантів, які потрапили в Україну, їхня мотивація не ідейна, їхня мотивація не віра в якийсь русський мір, чи Путіна, чи Скабєєву. Мотивація покращення матеріального становища і, власне, економічно стабільної житті. Тобто це та картина, з якою в голові йдуть вбивати українців, вести геноцидну війну окупанти і загарбники. Якщо говорити про морально-психологічний стан, він там не був високим з самого початку. Тому що вони розуміють для себе, що це чужа земля, і вони загарбники на ній. І так, звичайно, чим більшими будуть успіхи українських сил безпеки і оборони, тим більше ці панічні настрої будуть мати практичне вираження. В тому числі і в відступі, в втечі, і в здачі в полон. Пане Андрію, я вам дуже дякую за те, що приділили нам час. Це був Андрій Юсов, представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України.